Близько 500 людей приїхали на Чортківщину в село Білобожниця, щоб попрощатися з військовослужбовцем 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, народним депутатом України 8-го скликання Олегом Барною. Воїн загинув 17 квітня за день до свого 56-річчя. Чин похорону розпочався в домі Олега Барни. Від будинку до церкви Преображення Господнього, де відбулася панахида, дорогу встелили квітами. Двадцять 24 лютого Олег Барна пішов добровольцем у військомат. Його однопартієць Володимир Богайчук розповідає, вдалося кілька разів випадково зустрітися з ним на передовій. Перший раз це були гостомільські ліси, якраз недалеко від Бучі, коли тільки почалася повномасштабна війна. Ми з Сенчишином Андрієм ми доставляли карету швидкої допомоги саме для 44-ї бригади. І випадково зустрілися чисто якраз під час бойових дій, зустрілися з Олегом Степановичем. Він був правдолюб, він був жорсткою, але справедливою людиною. І він завжди відстоював інтереси незалежної і суверенної України. Де б це не було, чи це в Європарламенті, чи це в парламенті Верховної Ради, чи це в школі як вчитель, чи на передовій. Віддати останню шану захиснику прийшли рідні, друзі, колеги, побратими та односельчани. Прощання відбулося поряд з церквою Преображення Господнього. Після панахиди траурна колона рушила до пам'ятної стели захисникам, що на місцевому кладовищі. Там поховали воїна. Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до самої загибелі служив вас чоловік, батько, син. Він пішов, щоб була перемога. Він пішов перемагати. І вона буде. Я дякую за вашу пожертву. Ви дали її дітям. Сьогодні не ті діти потребують ту пожертву. Ми з хлопцями вирішили передати усі кошти в 68-му бригаду. Чоловік казав, що їм треба очі в небі. Він буде тими очима від Бога. А ми купимо ту зброю, якої їм бракує. Бо якби ті були дрони, то, може би, не полягло стільки людей. Брат Олега Степан Барна, який також захищає Україну в боротьбі з окупантом, каже, востаннє говорив з братом на Великдень. Ми вітали один одного з великодніми святами. Він нічого не казав про те, що він буде йти на штурм, але я так розумію, що він про це знав. Чому? Тому що до багатьох подзвонив, всіх попередив, там десь привітав зі святами. Ми поспілкувалися, він розказав про те, що буде син одружуватися в липні цього року, тобто в нього вже були якісь плани. Але життя військового і воїна якраз полягає в тому, що ти не знаєш, коли доля випаде така, як випала Олегові. Степан каже, дискутував з братом з багатьох питань, але без сумніву, найбільше в житті він любив Україну. Він цього не приховував, навіть вдома. Як казав там дружині, каже, слухай, я тебе люблю, але більше люблю Україну. Він, будучи студентом, пішов на революцію на граніті, тобто студентська революція на граніті, голодував в 90-му році, щоб отримати незалежність. Під час помаранчевої революції він був активним учасником. На революції гідності він був поранений. Одразу в 14-му році добровольцем пішов на фронт. Олег – це десь такий фактор епохи. Тобто, якщо б він народився в середньовіщі, він був би козаком. Вітаю, друзі! Слава Україні! Знаходжуся в лікарні одного із містечок Донецької області. Сюди прийшов русський мір. У загиблого Олега Барни залишилися батьки, дружина та два сини. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопільщина.